Справжній трилер розгорнувся у спальному районі Львова. Міліційні патрулі засікли квартирного злодія. Взяти на місці не змогли, почали переслідувати. Та крадій виявився пруткішим. Але ще пруткішим за крадія був двірник, який замітав неподалік. Що було потім у сюжеті? Це Сихів – найбільший спальний мікрорайон Львова. Впродовж дня більшість тутешніх мешканців на роботі в інших частинах міста, тож їхні квартири стають легкою здобиччю для крадіїв. Ось ця квартира на першому поверсі з незагратованим вікном учора вранці привабила злодія. Він видавив скло і пробрався в помешкання. Господарів не було вдома, та якраз навпроти вікон стояв патруль. Я бачив даний громадянин, почав вистрибувати з іншого вікна. І я підбіг до того вікна, він пригнув на мене, після чого почав тікати. Він не бажає слави, через те ховає обличчя від камер. 27-річний двірник Андрій саме прибирав біля будинку, побачив міліціянтів і з цікавості спитав, що трапилося. Коли довідався про злодія у квартирі, чимдуж кинувся до вікна. Він побіг на свідку, якраз десь отут стояв, він до мене ще сказав, будь людиною, і якраз на коней вже скакав на цей, вдарив мене в обличчя. Між чоловіками зав'язалася бійка, під час якої злодій вибив Андрієві зуба та кинувся навтюки. Щосили Андрій хапає втікача за шию і валить на землю. Та той виривається, проте на допомогу нагодилися ті самі патрульні. Спочатку, не задумуючись, я подіяв, а пізніше, після цього, вже як затримали, я собі обдумав, і на який я йшов ризик. Він міг мати чи навіть балончик, чи ніж. Тепер у очах родичів і знайомих Андрій – герой, хоча сам так не вважає. Каже, якщо буде потреба, не пошкодує ще одного зуба. А щодо вибитого, то міська влада уже відправила Андрія до стоматолога. От таких людей треба відзначати. І ми йому грошову премію виділимо. Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», СТБ.